Аутизм – це розлади, це порушення, я б сказала, сприйняття. Вони інші, вони по-іншому сприймають інформацію, вони по-іншому її обробляють. В чому самі розлади? Дивіться, той же спектр має 38 розладів. Від дітей, які не розмовляють, до дітей, які є високофункціональними, і ти, поки з ним близько не поспілкуєшся, ти ніколи не зрозумієш, що у цієї дитини є аутизм. Основні порушення, на які вказує аутизм, це порушення соціальних контактів, тобто такі діти і такі дорослі дуже важко завозять соціальні контакти між собою. Це порушення сприйняття, порушення уваги, порушення обробки. Як правило, вона виявляється десь в трирічному віці, але якщо першою причиною аутизму є органічне враження головного мозку, то може з'явитися пізніше після цього враження. Під час, я знаю приклади, коли під час дитині робили важку операцію, був наркоз, і після наркозу, як наслідок, це органічні враження, як наслідок, це аутизм. Мені здається, що роль батьків дуже велика, бо ці діти, вони дуже сенсорно чутливі. Вони відчувають цю любов, вони відчувають цю повагу, вони відчувають відношення. Наскільки було прикладів, коли педагог не націлений на любов і віддачу до дітей, і діти це відразу відчувають. Ось чомусь одного педагога вони слухаються, сприймають від нього все, що він не скаже, а іншого педагога вони не слухаються, хоча і той професіонал. Тобто діти ці діти надзвичайно чутливі. І тому, коли батькам, мені здається, також треба навчитися розуміти своїх дітей. Коли батьки їх розуміють, то діти це відчувають. І це сприяє покращенню клімату в сім'ї. Наша школа вже існує другий рік. На що ми взагалі звертаємо увагу? Це на соціалізацію та на академічні навички. Та також, що особливо важливо, щоб ці навички, які засвоїли діти, у них були в зв'язку з реальністю. Бо дітей з розладами аутичного спектру, вони дуже гарно все сприймають, але потім важко, щоб вони ці навички перенесли на реальне життя. Основні напрями роботи – це на те, щоб вони концентрувалися на вчительку під час уроків, на те, щоб правильне було письмо, на те, щоб на розвиток їх мовлення. Бо часто діти з розладами аутичного спектру, вони можуть говорити, але вони не хочуть говорити з незнайомими людьми. Вони не хочуть, лінуються часто використовувати мову. Тому ми робимо все, щоб вони її використовували. Добре, вони засвоюють матеріал за допомогою методик, якими ми навчилися в Німеччині. Методики – це, наприклад, логопедія у нас уся з рухами, бо коли ти даєш просто звуки, то діти засвоюють по одному. А коли ти даєш звуки з рухами, з крупною моторикою, то діти набагато краще засвоюють і слова, і звуки, і пасивний активний словник. Основні труднощі, мені здається, що люди, не люди, а педагоги не розуміють, як їх навчити. Мені здається, що це основні труднощі. Часто бояться у нас чогось невідомого. Якщо зрозуміти, що усі їх поведінка ося має логічну основу, і зрозуміти цю логічну основу, то з ними тоді стає дуже просто. Трудно, коли ти не знаєш цієї логічної основи. Ось чому дитина часто не може на уроці сидіти? В неї сенсорна ненасиченість. Коли їй дати перед уроком певну зарядку, певні вправи, то вже набагато краще їй вчитися. І їй легше, бо вона насичається сенсорно. І вчителю легше давати матеріал. У нас є дитина, яка починає свою однокласницю тягати за волосся. Ми думаємо, що це дитина не вихована, а насправді їй просто не вистачає сенсорних відчуттів. Якщо перед уроком взяти звичайну щітку і погладити по руці, дитина перед уроком сенсорно насичається, в неї вже нема такої потреби тягати за волосся. Тобто уся поведінка дітей з аутизмом має під собою якісь пояснення. Якщо ти знайдеш це пояснення і знайдеш, як її наситити, то з ними дуже просто. Плюс ми використовуємо методику соціальних історій, тобто до цього програвалася соціальна історія, що таке Новий рік, що він під собою має, яке свято це має значення. Але все одно це діти, вони можуть злякатися, вони можуть не захотіти, вони можуть там собі хотіти піти кудись в інше місце. Тому ми з ними і домовляємося в тому числі. У нас щорічно збільшується кількість дітей з розладами аутичного спектру. Ці діти скоро стануть дорослими. Якщо держава у нас почне працювати в цьому напрямку, щоб використовувати всі ці вміння, навички, всі ці корисні особливості, ці будуть в майбутньому дорослих, то мені здається, держава цього тільки виграє.